Привіт. Є кілька важливих повідомлень. Але дивлячись, як ви мене чуєте, я до вас звертаюся. Будьте, будь ласка, уважними до того, що я говорю, до моїх слів. Бо потім ідуть купа дописів, які взагалі я не розумію, якщо я говорю щось і дописи прямо протилежне. Тому, будь ласочка, будьте уважні до наступного, що я скажу. Перша об'ява. Буде створено чат, тобто він уже створюється і наповнюється тими, хто пройшов семінари школи. В цьому чаті будуть об'яви від мене для участі в планетарних роботах. Можна буде задати запитання. Це не чат-болталка про анекдоти, це чат про духовну роботу. Хто хоче обсудити якусь тему і отримати від мене публічну відповідь, буде там задавати ці запитання. Ще раз, в чат будуть потрапляти телеграм-канал на телеграмі тільки ті, хто пройшов хоча б один ступінь школи. Звертаюся до вас. Не дуже маю час додавати всіх, але прохожу і коли натрапляю на людину, яка пройшла хоча б одну ступінь школи, запрошую, але, будь ласка, звертайтеся самі за тим, щоб я вам надіслав посилання для входу в той чат. В тому чаті я буду щодня давати окремі медитації для учнів школи. Щодня я буду супроводжувати хоча б однією роботою, окремою роботою в цьому чаті. Щодня. Цей чат буде запущено у другій половині лютого, він почне працювати. Поки що наповнюється людьми. На превеликий жаль, не так швидко, як би я того хотів. Це перша об'ява. Підкреслюю, тільки тими, хто пройшов хоча б одну ступінь школи. Друге. Група буде створена тільки тільки після відновлення електрики. Червоним знову підкреслюю, група буде складатися тільки з тих, хто пройшов хоча б одну ступінь школи. В пріоритеті той, хто повністю пройшов всі три ступені школи. Обмеження тільки технічними можливостями. Скільки техніка людей буде витримувати, стільки людей і буде. Червоним знову. Не пишіть мені до того, як відновиться електрика. І в чаті, перша об'ява школи, буде об'ява про то. Від мене особисто. Друге. Не пишіть мені ті, хто не пройшов про групу, ті, хто не пройшов хоча б один ступінь школи. І взагалі, я додатково дам об'яву в чаті школи, який створюється і буде запущено у другій половині лютого. Поєднали дві об'яви. Третя об'ява. Запитуєте про подорожі по місцях сили. Казав багато разів. Тільки після закінчення війни. Тепер було пару випадків, коли я особисто водив людей, але дуже було потрібно. Індивідуально. Отже, то було виключення. Як тільки закінчиться війна, буде виключно учням школи запропоновано прийняти участь в таких подорожах. І багато їх не буде. Перші подорожі, і не треба мені пропонувати, а поїдемо туди. Поїдемо туди, куди я скажу, якщо схочете. Подорожей забагато не буде. І будуть тільки в безпечні розміновані місця України. Будемо чекати, поки розмінують всю державу. Потім ми будемо подорожувати в інші місця, коли вони знову стануть безпечні. Спершу маршрут уже прокладено, група частково вже створена. Але попереджаю, щоб не було непорозуміння і образ. Об'яви про створення груп будуть тільки в чаті для школи.
І тільки для тих, хто пройшов хоча б один ступінь школи. Крапка. Це моя тверда позиція, вона незмінна. Зрозумілі пріоритети. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, не витрачайте свій час, не витрачайте мій час, пишучи мені на ці теми. Бо людина стоїть, дивиться, допис пише мені під відео «Жіноча система мочеполова» і питає про чоловічу, а то відео поруч стоїть. Воно наступне. Люди, я вас дуже прошу, будьте уважні. Дивіться, продивляйтесь хоч трошки, хоч по сторонах мій канал. Будь ласочка, дуже потрібні вподобайки для того, по-перше, це ваша подяка, хоч натисніть на пальчик. Дуже потрібні коментарі, хоч щось напишіть, хоч точку поставте. Це дуже необхідно для поширення мого каналу, який, я сподіваюся, приносить користь. Отже, ще одне питання поширене. Скільки можна продивлятись відео? Стільки, скільки ви хочете. Ці відео корисні, небезпеку не несуть в собі. Якщо ви під відео улягаєтесь спати, дуже добре. На глибинному рівні ви проходите більш глибоко роботу. Включаються інші шари вашої свідомості. І ви отримуєте додаткову собі користь. Всі роботи – це початок розпаковування програм у вас. Тому працюйте без остраху. Працюйте, приймайте. Все, що я знаю, все ви можете знайти у мене на YouTube-каналі. На превеликий жаль, дещо російською мовою, але коли вже 4 місяці стоїть медитація «Дар ангела» українською, то чому ви запитуєте мене, а можна записати цю медитацію ще й українською? Дорогі мої, розкрийте очі, подивіться, вона вже є, 4 місяці як, українською мовою. Будь ласочка, користуйтесь. То все для вас, то всі практики ефективні і працюють. Якщо у вас щось не спрацьовує, то або ви імітуєте, або не допрацьовуєте. Або у вас такі блоки, що треба їх рубати. То рубайте. Тільки обережно, з повагою і любов'ю до вас. Ваш майстер Овен Стефан.